Скажіть, будь ласка, а як ви відноситесь до діяльності нашої національної поліції? Позитивно. А чому? Тому що нове, в принципі, непогано. Тільки підтримка повинна бути з боку громадян. Якісь аварії, мажори в нас роблять, це все здійснює. А що стосується не лише роботи патрульної поліції, а слідчих, дільничих? Це зараз набирається, так. Правильно, звісно, що треба набирати нових, звісно, перевірених старих, не тільки нових, щоб професіоналізм, досвід якийсь був, але очищати потрібно. Не знаю, якщо чесно, що сказати. Я з ними не стикалась, слава Богу, ніякі правопорушення. Приємно, що тут ходять. Вже почали ходити, їздять дворами, я помічала, їздять дворами. Тут все приємно, скажімо так. Аби все було, знаєте, по-чесному. Стикалися, тому не можу сказати. Але так, як по телебаченню розказують, то положительно. По-перше, що молоді люди прийшли, по-друге, з освітою підготовлені. Будемо сподіватися, що вони будуть набагато порядні, ніж попередні. Дуже гарно. А чому? Так. Хороші хлопці, молоді. Не то, що як раніше було. А чи ви відчуваєте різницю між міліцією і поліцією? Вже нова реформа коли? Не знаю. Якось вони мені якісь трохи краще. Діти якось краще, культурніше відносяться до людей, щось так дає. Початок реформи є, але він і гальмується там на рівні Києва. І в принципі з тими старими кадрами тут на місцях, які хочуть, щоб було все по-старому, щоб можна було рішати, кришувати і тому подібне. Ми того не хочемо і будемо робити все для того, щоб реформа, назвемо це так, відбулася.